Вже долучилися до нас треті наші гості за сьогодні. Я перед цим попереджав, що буде багато, велика кількість гостей. І зараз моя колега Антоніна представить цих гостей вам, шановні глядачі. А ми поспілкуємося про перший відкритий фестиваль мистецтва імені Адальберта Ерделії. Про нього детальніше нам розповість Оксана Сідор, провідний методист Іршавського районного будинку культури, та Ярослав Котубей, депутат Загатянської сільської ради від села Климовиця. Так спішила виговорити, що сама себе запутала. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, такий чудовий фестиваль, ще й названий в честь такої видатної особистості. Чому саме Адальберт Ерделій, як він пов'язаний з цим мистецьким фестивалем, розповідайте нам, будь ласка. Це ім'я світового значення, можемо навіть так сказати. В зв'язку з тим фестиваль відбувся, тому що у нашому селі побудований пам'ятник Мицю, і тому що він народився в нашому селі, і для нас, односельчан, для краян Іршавщини, це велика гордість. І в ювілей, здається, 125-та річниця, було в травні місяці минулого року, була закладена капсула, і через 2 роки побудований вже зведений пам'ятник. Звичайно, багато було перепон. Але користуючись тим, що і керівництво району, і керівництво області, департамент культури сприяли цьому, і всі вихідці з села, активісти, які знали, що митець такого великого світового значення народився в нашому селі, це буде сприяти і розвитку, і інфраструктури, і взагалі ми залучатимемо туриста, будемо мати екскурсію. І будемо пишатися своїм земляком. Так, популяризація села також це дуже важливий аспект. А від кого пішла ініціатива зробити цей фестиваль? І якими силами його робили? Які кошти, хто залучав, чи своїми силами, чи хтось допомагав? Як це все було? Фестиваль, уже виникла ініціатива з того, що спочатку мало відбутися відкриття пам'ятника. Офіційне відкриття пам'ятника, зведеного, відбулося в травні місяці. Ви знаєте, що на всі мероприємства великі, на всі заходи мають виділятися кошти. На жаль, зараз в такій ситуації Україна, що на все не можна виділити кошти. Але на зведення пам'ятника були виділені кошти від департаменту культури, на постамент і облагородження території виділила Іршавська районна адміністрація, рада. І коли вже мова пішла, що давайте будемо відкривати фестиваль, пам'ятник, тоді вже ініціаторами про фестиваль стала сільська молодь, активісти села. Самі люди, от в чому. Так, самі люди. Я дуже вдячна депутату, який підтримав мою ініціативу, тому що самий працівник культури нічого не зробить без підтримки. Пане Ярославе, як саме ви підтримали ініціативу, де назбирали стільки небайдужих і охочих, що навіть на цілий фестиваль назбирали? Спочатку, коли Оксана Іванівна запропонувала, дійсно ми зустрілися із нашими підприємцями, односельчанами, обговорили це питання, зможемо, маємо можливості, не маємо можливості, як це було. Всі були дуже раді, що у нас в селі дійсно буде проводитися такий фестиваль такого рівня, досить серйозного. І потихеньку ми почали кошти, хто має можливість десь чимось іншим допомогти. Тобто всі були згідні, дуже раді. І почалося там багато підприємців, виходці, можу назвати навіть фамілії. Тобто підприємець нашого села Худанич Володимир. Наші місцеві. А що саме так запалило людей? Невже ось їм хотілося якогось такого свята? У нас ніколи не було такого масштабного свята. Угу. Були невеличкі там спортивні свята, призначені там різним урочистостям. Але такого масштабного рівня у нас не було ніколи. Люди дуже запалилися, дуже раді були і дуже цікаво і яскраво це ми провели. Які заходи були в рамках цього фестивалю? І скільки він тривав? Фестиваль тривав 2 дні.
перший день субота – це був пленер. У пленері взяли участь Закарпатська обласна спілка професійних художників. Василь Брензович представляв, Закарпатська спілка самодіяльних художників Борис Кузьма представляв, окремий контингент художників. Приєдналися, звичайно, і Закарпатська академія мистецтв, ректор Небесник Іван Іванович, теж четверо чи п'ятеро студентів у нас всю Климовицю змалювали. І ще одна художниця із Одещини запрошена, заслужений художник України Лариса Демінишина, побувала, да, і повезла на Одещину прекрасні змальовані краєвиди нашого села. Це був перший день. Наступний день відбулося, це неділя, відкриття пам'ятника офіційне і вернісаж пленерних робіт, виставка вернісаж пленерних робіт цих робіт художників, які малювали пленер в суботу. Ну і відкриття пам'ятника офіційно, де взяли участь і керівники району, області, митці, художники, багато-багато талановитих таких особистостей і цікавих, популярних таких вихідців із села, які зголосилися і допомогти, і приїхати на це свято. І, звичайно ж, фестиваль. У другій половині дня колектив з Одещини прийняв участь нашої музики, привітав односельчан. Я хочу ще сказати, що не було б цього свята і не було б у нас пам'ятника, якби не було цих ідейних натхненників. В першу чергу це були Юрій Федорович Глеба, який найпершим, працювавши ще начальником управління культури, заклав кошти, підтримав Борис Кузьма. І тоді вже, як було оголошено це, ми підключилися всі, і район, керівництво, і односельчани, всі-всі-всі, аби відбулося таке гарне свято. Чи є в вашому селі, чи зберіглося місце, будинок, де жив Адальберт Рдель, чи де навіть народився він? Є таке? На жаль, у нас не збереглося такого якби місця. Є лише припущення, що може десь в цьому місці, десь в такій сім'ї було, але конкретного місця не збереглося. Тобто немає в планах там, наприклад, і музей створити? Музей, так. Є в планах, але музей ми маємо в планах створити, побудувати на території, де стоїть пам'ятник, наприклад. А оскільки його ж фамілія була Гриць, у нас Бейло Гриць, батько Михайло, Адальберт Михайлович Гриць, тому Гриців у нас пів села. Але старожили, на жаль, не пам'ятають точно, де в якому місці була ця хата, тому що вже побудували нові. Можливо, навіть і добре, то кожен із Гриців відчуває себе частинкою ось цього знатного роду. Фестиваль від гримів на славу, так, і дійсно поєдналися дві такі приємні частини, і відкрили пам'ятник, і започаткували фестиваль. Ми так розуміємо, що він був неодноразовий наступного року на мешканців села і на всіх, хто завітає туди, чекає продовження. Так, обов'язково. Ми зараз у своїх планах готуємо звернення до керівництва району, до керівництва області з відношенням, що аби якусь дольову участь нам допомогли. Якщо допоможуть, будемо дякувати. Якщо не допоможуть, сільська інтелігенція, депутати знову заявили, що вони будуть підтримувати, і ми будемо продовжувати. Навіть з Києва вихідці з нашого села заявили про себе і частину фінансували наш фестиваль. Це надзвичайно приємно, що люди ось не забувають те місце, звідки народилися, звідки пішов їх мір. Зараз ми в галузі культури в районі опрацьовуємо матеріал, аби пам'ятник Адальберту Рделі внести в Державний реєстр національних монументального мистецтва. А скажіть, будь ласка, ще хто був автором пам'ятника? Це дуже важливо. Автором пам'ятника скульптор, наш теж земляк. Балох. Андріан Балох, він теж наш земляк, випускник Закарпатської академії, зараз проживає в Києві, професор Національної академії мистецтв. Це теж наша гордість, і ми маємо велику честь, що саме він робив скульптуру цього пам'ятника. Тобто послідовники великого митця на території, в вашому селі є.
І зараз також, чи є молоді люди, які, пам'ятаючи про Ерделі, також пов'язують своє життя із творчістю, із художньою творчістю, з культурою? Звичайно, адже у нашій школі загальноосвітній є клас малювання, і якраз нещодавно ми відзначили день, Всеукраїнський день художника, де був присутній і Іван Іванович Небесник, і Юрій Федорович Глеба, і Ільдика Федорівна Молнар з департаменту культури, яка дуже підтримує, ми з ним співпрацюємо в цьому плані. І ми, відділ культури, подарували мольберти для майбутніх художників. Це така незамінима річ для юного художника. Тут же в цей день біля пам'ятника відбувся пленер дитячих, дитячий пленер. І Ільдика Федорівна оцінила в результаті роботи, подарувала книги, які свого часу написав Ерделі, шаржі молодим майбутнім художникам нашого села. Для натхнення. Для натхнення. Насправді, дуже приємна бесіда, дуже приємно ми з вами спілкувались. Нагадаю, говорили про перший відкритий фестиваль мистецтв імені Адальберта Ерделі. У нас у студії Оксана Сідор, провідний методист Іршавського району у будинку культури, та Ярослав Котубей, депутат Загатянської сільської ради від села Климовиця. Побільше б таких ініціативних людей, які насправді мільйони ведуть за собою. Все розпочиналося просто з відкриття пам'ятнику, а завершилось, навіть не завершилось, а триватиме ще й роки, і роки, адже фестиваль мистецтв імені Адальберта Ерделі продовжує своє існування. І найголовніше, що люди об'єднуються. Об'єднуються заради ідеї, це дуже важливо. Дякую вам гарно за те, що ви робите, за те, що завітали. Чекаємо вас наступного року з анонсом вашого фестивалю. Спасибі. Приходьте, ми залюбки і проанонсуємо, і, можливо, навіть приїдемо подивитися, що у вас там таке цікавеньке. Будемо раді вас бачити.